Понад 1500 робочих місць створив релокований бізнес у нашій громаді від початку повномасштабного вторгнення. За цей час 315 підприємців перемістили свою справу з небезпечних регіонів держави до Великої Вінниці. З них лише за перше півріччя цього року 63 суб'єкти господарювання перемістились до Вінницької громади. Відновити роботу вдалося 247 підприємцям. Працевлаштовані до релокованих підприємств і переселенці, і вінничани.